Добрий день. Це канал «Я і мої кози». Любчу, а дай мені доцю того. Ножички. Ножиці взяли. Нечесно, все зразу видно. Так, ось така посилка прийшла. Ого. Таке треба тяти. Ой, треба тяти. Ось таку красоту я замовила собі. Classic F номер 2, розмір 35 см на 75. О! Побачила у Фейсбуці таке оголошення. Цей набор 310 гривень. Тут є 5 рушничків. Зараз ми розкриємо. Подивимося. Відкрию одного, дістану, подивимося. Ладно. Я таку відкриємо. Ось вам покажу, який. Ось такий. Дуже м'ягесенький, дуже ніжний. Такий собі витирати. Можна і руки, і лице. І ось так. Такий завеликий. Так, що тут нас пише? Бистро впитує воду, ультра тонкоє волокно. Ось так. Бачите, такі. Таких є 5 кольорів. От. Ось такий. Я собі придбала такі рушнички. Так. Це такі мені навушники прийшли. Фу. Бат закрилося. Ось такі. Тоже покупочка така. Ось. От. Ось такі. Невеличкі. Тоже така моя покупочка. Ну і ще одна покупочка теж у Фейсбуці я побачила. Ось. Ну, так, зараз паде телефон. Ось така то. Такий сікатор для нащеплювання. Тут ніж, тут нащеплювати. Ну, я як попробую нащеплювати, тоді вам скажу, як воно і що. Тут є зміни леза. Ой, Глазара. Так, почала знімати і подзвонили, треба побалакати. Так, це той сікатор, так, чекайте, як то. Ага, отут він. Отут є така застібка їздив, скривається, ось такий. Це можна обтинати гелячки. А ось тут вставляється гелячко і тако клец. Тако клец і відтинається. І робиться фігурове таке для нащеплювання. Ну, коротше кажучи, як буду нащеплювати, я вам покажу. О! Тут ще є ось такий запасний ось його барабанчик, якби часом тріс, то можна поставити. І ще є два ножі з інакшими формами. Ось. Це з гострим, а це трошки з таким круглішим вирізом, бачите? Таких два. От. Так. От отакий я купила сікатор. В Фейсбуці були оголошення, реклами. Вибрала, купила. Не знаю. Почитала, люди кажуть, що добре. А випробую, покажу, тоді скажу, чи добре, чи ні. Так, навушники не знаю, скільки стоять. Бо це малий мені заказував, купляв Ігор. А це, якщо чесно, теж не повно. 299 гривні. О, точно, оце 299 гривні. О, а це 310 гривні. А навушники скільки, не знаю. Ось такі в мене покупочки. Ось таке я купила. Таке я. Почекала, прийшло мені дві посилки, ще десь має на днях ще одна прийти посилка. Ось, тоді покажу, що я ще заказала. Так що, такі то діла.
Вроді більше ніць. Ладненько, всім миру, спокою. Миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Заказуйте, купуйте. І всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Гарного всім дня!